Аня, ваші враження, поїздка на санях? Нормальні. Я не знаю, що казати. То не є холодно тепер. Ці дні було холодно, то знаєте. Добре, якщо сітку знімаєш. Де? О, нормальок. Мені подобається лежалка коника. Я люблю щось, я не буду скоро на усі. Що я вам можу сказати? Я люблю спати. У нас ліп. Ну, то це. Це літом покатає. Літом і вітерець, так, класно. О, пливе БТР. В нас догоняє танк. Направо чи наліво? Аня, війна почалася, вона буде стріляти. О, типа війна всього. Ось, на літо, нас немає.